На календарі понеділок, 11 червня. Підсумовуємо події цього дня. Разом із вами в студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні говоримо про таке. Відвідати Віденську оперу та випити каву у Братиславі. Рік дії без візу. Центр надання адміністративних послуг. Як працює установа в обласному центрі. Вбивство, крадіжка, вистріл з гранатомету та безвісти зниклий. Як на Закарпатті працюють правоохоронці. Над Тисою фестиваль пісні відбувся у Рахові. Ми чемпіони. Дитячі велоперегони у Хусті. Міністри оборони України та Угорщини зустрілися у штаб-квартирі НАТО. Як інформують в Міноборони України, на зустрічі Степана Полторака з Тібором Бенко було обговорено напрямки співпраці двох країн. Зокрема, щодо підготовки особового складу та кібербезпеки. Цитую, «Угорщина надає нам дорадчу допомогу в питаннях медичної реформи. Але я думаю, що у нас є можливості, враховуючи, що ми дві країни, які є сусідами, значно розширити цю співпрацю, про що ми домовилися щойно з міністром оборони Угорщини», зазначив Степан Полторак. 11 червня виповнюється рік безвізовому режиму. Мільйони українців вже отримали необхідні для подорожей біометричні паспорти. Україна йшла до безвізу 10 років. І на цьому шляху було безліч скандалів та свідомих маніпуляцій. Кількість подорожей українців за рік – понад 517 тисяч. Про інші переваги режиму розкажуть мої колеги. Рівно рік минув з того моменту, як для українців відкрилися двері у Європу. 11 червня 2017-го набув чинності безвізовий режим України з Європейським Союзом. З перших днів безвізу українці ринули відкривати для себе Європу. Чекали. Подивимося, буде, як буде далі. Поки що очереді нема, не бачу, а далі подивимося. Ну, як вам сказати? Думаю, що вийде, або легше буде чи ні. Будемо бачити. Для імплементації угоди уряд виконав 144 критерії, які стосуються реформ у багатьох важливих сферах. У першу чергу зраділи безвізу мандрівники. Стало краще, звісно. Я скористалася тільки один раз взимку. З чоловіком їздили. Ну, звісно, зручно, коли просто говориш, що там я турист, показуєш свій паспорт і все. Ну, дуже зручно так. Да, гайда Собослав, Нірідьгаза, басейни. На Щираву поїду, ще планую. Ну, таке. Я зробила паспорт, але я ще не їхала нікудись. На планах маю поїхати, так. Да. Да, у планах є. І процесі підготовки до перетину кордону справді спростилися. Без зайвих процедур, черг у візових центрах, натомість наповно працюють у паспортних столах. За перший безвізовий рік імміграційна служба Закарпаття оформила понад 241 тисячу декордонних біометричних паспортів. Якщо порівнювати цю цифру із тією, яка була за рік до введення безвізового режиму, то ця цифра вдвічі більше, ніж була. Навантаження найбільше припадало на працівників міграційної служби і найбільший апогей спостерігався саме у перші три місяці. Працюємо над тим, щоб запроваджувати електронну чергу. На сьогодні вона працює лише в місті Мукачеві, але плануємо, що до кінця року, в такому разі так нас запевняють, до кінця року ми будемо підключені, всі наші підрозділи у районі будуть підключені до централізованої електронної черги. За рік з часу впровадження безвізового режиму державний кордон до країн ЄС перетнуло понад 550 тисяч громадян. До країн Угорщина, Словаччина та Румунія виїхало 239 тисяч українців. Варто зазначити, що за весь період з початку безвізу не зафіксовано жодного безпідставного повернення наших співвітчизників до України. Були поодинокі випадки, коли людей дійсно повертали, але то було пов'язано перш за все з порушенням порядку перебування під час попередніх візитів в державу прямування, з неможливістю підтвердити мету поїздки або ж з недостатнім фінансовим забезпеченням, яке мали при собі. Як один з недоліків безвізу, кажуть закарпатці, величезні черги на пунктах перетину кордону. Однак оптимісти кажуть, очікування недаремне. Варто додати, попереду українців і інші країни безвізу, вочевидь, чекають зміни правил. Планують запустити систему за назвою ETIAS – European Travel Information and Authorization System. За проектом, громадяни для поїздки до ЄС будуть зобов'язані проходити платну авторизацію, передавати свої дані за ціною 7 євро на 3 роки. Та наразі це тільки плани. Хто зна, можливо, через 3 роки Україна і взагалі стане повноправним членом ЄС.
Країна. Це Європа. ЦВК просить 36 мільйонів на кібербезпеку виборів. Про це йшлося під час круглого столу «Кіберзагрози для виборчого процесу в Україні». За словами голови ЦВК Михайла Охендовського, після кібератаки на інформаційні ресурси виборчої комісії у травні 2014 року питання захисту даних та обладнання, які використовують органи управління виборчим процесом, набули більш важливого значення. Він додав, що це питання слід вирішити до осені цього року. У Мукачівському міськрайонному суді сьогодні мало відбутися чергове судове засідання у справі жорстокого вбивства 27-річного мукачівця Михайла Глеби. У суді з'явилася сторона потерпілої, сторона обвинуваченого – свідки. Проте вже вдруге розгляд справи у правовому полі перекладають. Причиною цього стала неявка сторони обвинувачення прокурора. З огляду на це сторона потерпілої висловила прохання не починати розгляд справи. Тому наступне судове засідання призначили на 15 червня. Нагадаю, що підозрюваний у вбивстві може загрожувати довічне ув'язнення. В Ужгороді ділилися досвідом роботи у Центрі надання адміністративних послуг. За ініціативи Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України для представників ЦНАПів міст та об'єднаних громад області була проведена екскурсія Ужгородським ЦНАПом, який нещодавно перейшов у нове приміщення. Як він сьогодні працює, дивіться в наступному сюжеті. Вже більше місяця Центр надання адміністративних послуг Ужгородської міської ради працює в новому приміщенні. Розташоване воно на першому поверсі будівлі міської ради, де до цього пройшла повна реконструкція під потреби адмінустанови. Комфортні дивани, куток для малечі, потреби для людей з особливими можливостями. Все це можна побачити в Ужгородському ЦНАПі. Саме облаштування центру надання адміністративних послуг, на що ми найбільше звертали увагу при реконструкції самого ЦНАПу і реєстрації місця проживання – це актуальне питання на цілу Україну. Сьогодні центр надає ужгородцям 272 адміністративні послуги. Як зауважила керівник, за день працівники ЦНАПу обслуговують в середньому 300 людей. Ця кількість в майбутньому стане більшою, адже центр очікує на збільшення кількості надання послуг. Вирішується питання щодо видачі закордонних паспортів, це послуга міграційної служби і послуги МРЕМ, реєстрація транспортних засобів, видача прав посвідчень водія. Процедура оформлення документів громадян досить проста. Відповісти на будь-які питання відвідувачу зможуть працівники на рецепції. Тут діє електронна черга, яка мінімізує так звану живу чергу, тож люди її практично не відчувають. Своїми враженнями від роботи центру відвідувачі діляться із задоволенням. Я думаю, дуже зручно і дуже на достойному рівні, як на мене, тому що гарний ремонт, гарне обслуговування, всі привітні і можуть надати як хорошу консультацію, роз'яснення. Думаю, що це дуже зручно і думаю, що за такими центрами майбутнє, тому що більшість всяких таких от бумажних справ повинно би передаватися в такі центри. Мені документи зробили, все так, як треба. Дуже хорошо, акуратно працюють. Побачили роботу Ужгородського ЦНАПу і представники міст та об'єднаних громад області. В рамках навчань та обміну досвідом започаткована проектом розробка курсу на заміщення місцевого самоврядування в Україні. У підсумку у гостей залишилися приємні враження роботи центру, а дехто навіть намагатиметься перейняти окремі новації. Їздив містом з гранатою. У Мукачеві затримали водія «Хонда». Інцидент стався на вулиці Прящівській. Полісмена зупинили авто та під час його огляду виявили гранату F1 та запал до неї. 23-річний водій запевнив правоохоронців, що зброю він знайшов. Предмети вилучили та направили на експертизу. За цим фактом у поліції вже відкрили кримінальне провадження. За частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України. Правопорушення карається позбавленням волі на строк від 2 до 5 років, інформують в поліції. На Ужгородській Радванці два раніше судимі чоловіки з'ясовували стосунки за допомогою ножа. Слідча оперативна група на місці події з'ясувала, що між двома раніше судимими чоловіками виникла суперечка. У ході конфлікту 39-річний ужгородець завдав своєму супротивнику кілька ударів ножем у спину та груди. 23-річного чоловіка госпіталізували до реанімації. Слідство у справі наразі триває.
На Ужгородщині чоловік намагався відкупитися від поліцейського за 10 тисяч гривень. Після документування конфліктної ситуації за участі 38-річного громадянина той підійшов до правоохоронця та запропонував хабар за непритягнення його до відповідальності. Працівник поліції повідомив порушнику, що той намагається вчинити кримінальний злочин. Проте це не зупинило чоловіка, і він став наполягати на протиправній дії. Факт дачі хабара задокументований, 10 тисяч гривень вилучили. Йому загрожує обмеження волі на строк від 2 до 4 років або позбавлення волі на той самий строк. В Ужгороді експерти-криміналісти підвищували рівень своєї кваліфікації. Були змальовані 4 кримінальні ситуації. Вбивство, крадіжка, вистріл з гранатомету та безвісти зниклий. У цих справах правоохоронці збирали докази. Бачила їхню роботу і моя колега Мар'яна Мартин. Отримали повідомлення про вистріл з гранатомету і відразу на місце події розслідувати злочин. Робимо гіпсову суміш для заливки сліду низу взуття, залишеного на місці події. Скільки часто вам в роботі доводиться таке робити? Ну, я знаю, почти кожен раз при огляді місця події, якщо залишені сліди низу взуття. Техніки-криміналісти Закарпаття вдосконалювали свої навички у відбиранні доказів. Розслідували не тільки підпал, а й такі злочини, як вбивство та крадіжка. Зранку у нас були теоретичні заняття, на даний момент у нас будуть відбуватися практичні заняття. Кража, вистріл із гранатомету і безвісті зникли. Навчатися приїхали спеціалісти з усіх куточків краю. Разом з працівниками-криміналістами участь у навчаннях взяли і представники науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Дуже часто приходиться десь поправляти криміналістів або виходити з тої ситуації, яка складається. І ми завжди, як голка з ниткою, завжди разом. Ми проводимо зараз таке от саме заняття з метою, щоб криміналісти безпосередньо показали, що вони вміють, що вони знають, і за необхідності зробити якісь поправки. Експерти-криміналісти розповідають, у повсякденній роботі і ситуаціями, схожими на змодельовані на навчаннях, зустрічаються чи не щодня. Кожного разу ми виїжджаємо на огляд місця події і розуміємо важливість цієї слідчої дії. Це фундамент, на підставі якого ґрунтується подальше розслідування кримінального провадження або того злочину, що відбувся. Ми працюємо розслідуємо злочини проти життя і здоров'я особи, знайти особу винуватця, який вчинив цю злочин. А для цього треба починати працювати з місця події. Такі навчання поліцейські проводять систематично. Впровадження медичної реформи триває. На Хущині сімейні лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги консультують щодо змін у медицині як громаду, так і колег первинної ланки. Як укладати угоди між лікарем та пацієнтом, пояснювали у Нижньому Бистрому. Деталі розкаже Вікторія Василинець. Медична реформа наразі стосується первинної ланки, а це амбулаторій, ФАПів, сільських лікарень, міських поліклінік, а отже сімейних лікарів, терапевтів та педіатрів. Реформа передусім полягає у зміні стосунків між лікарем та пацієнтом з одного боку та у зміні фінансування надання медичних послуг населенню з іншого. На Хущині ж впровадження її триває. Наразі ввели у практику проведення консультацій щодо наявних змін. На мою думку, це є б добре, це покращить, тому що лікар буде знати дійсно, за кого він відповідає, хто до нього ходить. У кожного лікаря буде номер телефону даже пацієнта, так? Це теж покращить роботу. Відповідно, пацієнт також стане відповідальнішим. Ми зараз перетворюємося в некомерційне комунальне підприємство, тому що тільки після цього ми можемо підписати договір з Національною службою здоров'я для отримання коштів. Хустський центр первинної медико-санітарної допомоги розпочав роботу із підписання угод. Пацієнти із так званими лікарями першого контакту матимуть тісний зв'язок. А аби все пройшло якісно і вчасно, медики консультують на селі як колег, так і громаду. Частину сіл ми вже відвідали. В плані, звичайно, відвідати кожне село, щоб кожен мешканець Хуського району дізнався, як же правильно обрати лікаря. Саме те практичне, що необхідно знати пацієнтові. Що його чекає, як підписати і які послуги потім він буде отримувати у зв'язку з підписанням декларації.
Така зустріч відбулася і у Гірському Нижньому Бистрому. Пройшла вона доволі продуктивно. Зокрема, людей цікавило, що дасть реформа і чи буде зрештою безплатна медицина. Щодо підписання декларації, то присутні дізналися наступне. Коли пацієнт приходить з необхідним пакетом, для дорослого це копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, для реєстрації дитини це копія свідоцтва про народження і копію паспорта та й кода мами або тата. Коли пацієнт приходить з цими документами, лікар починає вводити його в електронну систему. Під час реєстрації пацієнтові приходить код підтвердження, який він має задиктувати лікареві. Тільки коли цей код підтвердиться, реєстрація вважається дійсною. Після цього лікар роздруковує декларацію, дає підписувати пацієнтові і сам підписується. Один екземпляр дається пацієнтові, один залишається в лікаря на зберігання. Насправді у нас на амбулаторії активно почалася робота з записом декларації, заповненням. Ми вже працюємо з людьми. Люди звертаються дійсно, почали вже реєструвати, тобто Нижній Бистрий активно вступив у медичну реформу. Місцеве населення на зміни реагує по-різному, тому працівники амбулаторії продовжуватимуть консультувати людей самі і надалі. Наразі ж із тутешнім сімейним лікарем підписано всього 10 договорів. Власне, при Хустці РДА створили раду реформ, де презентували модель медичної реформи району. Нижній Бистрий буде мати амбулаторію моноамбулаторію, тобто амбулаторію, де буде працювати і прийом вести один сімейний лікар. Будуть групові амбулаторії, тобто де прийматимуть двоє і більше лікарів. І, напевно, це будуть ФАПи, перейменовані на пункти здоров'я. У Нижньому Бистрому, згідно презентації, передбачено один такий пункт у Широкому. Стартуємо, втілюємо. Надіємось, сподіваємось на краще, час покаже. Через негоду у Боздоському парку ледь не сталося трагедії. Користувач мережі Facebook Славіч Вікторія написала про небезпечний випадок. Цитую: «Хочу поділитися з вами дуже неприємною ситуацією. В Боздоському парку, де ми взяли в оренду альтанку, відповідно заплатили за неї гроші, впало дерево. Нижче на фото видно його розміри. За декілька хвилин до того, з того місця ми забрали коляску з дитиною. Про наслідки навіть страшно подумати. Нас же від сильного удару врятувала та альтанка, яка прийняла на себе всю силу удару», написала жінка. В Ужгороді 23-річний водій після ДТП випив з горя пива. Поліцейські з'ясували, що водій Міцубіші під час руху не був уважним, не витримав безпечну дистанцію та скоїв зіткнення із «Вольксвагеном». Водій не пред'явив жодних документів на право керування автівкою. Результат тесту на рівень алкоголю в крові показав 2,72 проміле. Патрульні склали адмінпротокол за частиною 4 статті 130. Штраф 20 400 гривень та позбавлення права керування на 3 роки. В Ужгороді велопатрульні повернули додому неповнолітнього втікача. Хлопчик неохоче спілкувався із правоохоронцями. На той момент, коли копи виявили дитину, вона була без супроводу дорослих у центрі міста. Хлопець повідомив, що пішов з дому через непорозуміння з батьками. Інспектори провели із ним профілактичну бесіду та доставили в Ужгородський відділ поліції. Полісмени виявили, що дитина неодноразово тікала з дому. В Рахові пройшов 11-й районний фестиваль-конкурс естрадної пісні «Над Тисою». Він започаткований Рахівським районним будинком дитячої та юнацької творчості та за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Цього року у пісенному конкурсі взяли участь 40 солістів-вокалістів. Мої колеги були на заході, тож вони розкажуть більше. Пройшов 11-й районний фестиваль-конкурс естрадної пісні «Над Тисою». Мета фестивалю – це виявлення творчих обдарованих вокалістів, пропаганда естрадного мистецтва, українського естрадного мистецтва на теренах Рахівщини. Це є стартова площадка для молодих виконавців. Тобто переможці цього фестивалю поїдуть на різні фестивалі обласного масштабу, всеукраїнського та міжнародного. Фестиваль, який 11-й рік поспіль проводиться за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Фестиваль, який має на меті віднайти, відшукати молоді таланти, підтримати їх і дати їм путівку життя. Ви знаєте, без перебільшення, так воно і відбувається. Переможниця минулорічного нашого співочого фестивалю цього року стала
переможницею міжнародного фестивалю «Подляска нот», який проходив в місті Бельськ-Подляску, нашому місті побратимі в Польщі. Це, звичайно, не може не радувати. Цього року участь у пісенному фесті взяли 40 солістів-вокалістів з різних куточків Рахівщини трьох вікових категорій – 6-9 років, 10-13, а також старші 14-17 річні. Уже другий раз, і мені дуже подобалось. Пісню вибрала я по душі, а мати жде, вона сумна, як мати жде свого сина додому, і так не дочекалася. Музика для мене з дитинства, я займаюся її з початку, з першого кроку. Мені дуже подобається співати. Мені подобається найбільше співати душевні пісні, які тронуть серця любого з нас. Атмосфера у залі панувала не лише співоча, а й дуже затишна. Оцінювало ж вокальне мистецтво учасників компетентне журі. Конкурсанти дуже вибрали різні планові пісні. Тобто пісенний запас збільшився, і вони мали можливість показати свій голос. Допоки журі радилось, хто таки заслужив вищий бал за пісенне виконання, публіку розважали танцювальні колективи. Після виступу відбулася традиційна церемонія нагородження як всіх учасників фестивалю конкурсу естрадної пісні, так і його переможців. Дорогі учасники 11-го фестивалю естрадної пісні над Тисою, дозвольте мені від імені Василя Васильовича Петьовки від себе особисто привітати всіх учасників з завершенням фестивалю. Тож у підсумку у кожній віковій категорії були переможці та призери. Їм вручили подяки, грамоти, дипломи та цінні подарунки. Гран-прі отримала Вікторія Кудрич із села Богдан. Я вже беру участь в цьому конкурсі четвертий раз. Перший раз зайняла третє місце, другий і третій раз нічого там запортачила. Неабияка заслуга в успіхах творчих обдарувань – саме батьків та вчителів-наставників. Дітки талановиті. Надзвичайно багато є дітей талановитих на Рахівщині. І дуже легко з ними працювати, я би не сказала, що важко, тому що діти мають бажання. Діти дуже цілеспрямовані, працьовиті, а це саме головне. А перемогу на фесті здобула 16-річна дівчина завдяки народній пісні «Ой, я знаю, що гріх маю» в естрадній упровці Аліни Вінницької. Її на бісі виконала володарка гран-прі по закінченню музичного дійства. У Хусті відбулися дитячі велоперегони «Ми – чемпіони» вже в 17-те за участі дітей віком від 2 до 13 років. Для одних це були перші старти, для других – чергові. Однак цьогорічні змагання зібрали рекордну кількість учасників, а це понад 200. Захід провели вже не вперше. За сприяння народного депутата України Валерія Лунченка. Восьмий рік поспіль Хуст перетворюється на справжній веломарафон за участі найменших його жителів в супроводі дорослих. Діти віком від 2 років до 13 включно двічі на рік демонструють свою так звану дружбу з двоколісним другом і змагаються за звання кращого велосипедиста. Це вже по рахунку 17-та гонка «Ми чемпіони» в місті Хуст. На цей момент, на сьогодні, в 2018 році, попередньо зареєстрована рекордна кількість учасників, маленьких і юних учасників, близько 230. Ну, гадаємо, 250 учасників буде сьогодні дітей приймати участь. Мета заходу – популяризація здорового способу життя, сімейного відпочинку та велоспорту як такого. Коли було моєму сину 3 роки, зараз йому 11 років, старшому сину. І коли я з ним поїхав на велоперегони в Київ, абсолютно ідентичні такі, то хочу нагадати, як тільки ми приїхали додому, у нас загорілося бажання провести такі ж самі змагання і в нас Хусті. І на перших змаганнях прийняли участь близько 35 учасників. Як показала практика, щоразу учасників більше, і для одних цьогорічні старти перші, для інших чергові. Однак для всіх довгоочікування. Я вже вдруге приймаю велоперегони. Першого разу я зайняла третє місце. Я люблю велосипед, але я їжджу з нього з 5 років. Я беру у другий раз участь у цих змаганнях. Перший раз я взяв перше місце. Я катаюся на ньому ще з 3 років. Тоді в мене був велосипед на 4 колесах. Мені його купив тато. Переважна більшість юних велолюбителів збираються і надалі вдосконалювати свої навички їзди на велосипеді, а такі перегони тільки сприяють. Цьому переконані їх батьки. Це мій перший раз на велоперегонах. Ну, а так сам його навчав.
гарне мероприємство для популяризації спорту молодіжного. Це вже не перший раз проводяться, діти довольні, дуже-дуже організація на високому рівні. От пані Світлана прийшла на велозмагання з обома синами. Хлопці в заході від заходу, а мама сповнена гордості. Я показав вчора мій шоколадчий, а я повірив сам. Ми перший раз, нам 3 роки, ми прийшли попробувати. Хочуть поникати, що поникаємо, що з того буде. Діти хочуть порадуватися, все старший. Мене навчив кататися мій тато, а кататися я дуже люблю. Але не забуваємо, ми всі чемпіони. Задля дитячої безпеки велоперегони влаштували у міському парку. Спочатку змагались найменше від 2 до 5 років. Каталися вони на біговелах. Відповідно до свого віку змагались інші учасники на звичайних велосипедах. Щодо дистанції, то це замкнуте коло різної довжини. Ми особливу подяку робимо Валерію Лунченку за те, що він не вперше підтримує ці змагання. Це спортивне і сімейне, можу сказати, свято. Хто є нашими спонсорами нашого свята? Меру Володимиру Качуку, а також і міській мері. Власне, під час велоперегонів діяли різні дитячі розваги. Неподалік у християнському таборі Арарат пригощали дітей солодкою ватою та прохолодними напоями. А вже по закінченні змагань відбулося й нагородження учасників. Відтак не лише переможці, а й всі без винятку, хто дістався до фінішу, отримали грамоти та подарунки. На цьому в мене все, а вже завтра у цій студії із вами говоримо про таке. Відкриття майданчику – новий спортивний об'єкт на Тячівщині. Заняття анімацією – цікаве дозвілля. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на нашому офіційному сайті і на сторінках в соціальних мережах. Для вас працював Євгеній Пасічник. Зустрінемось в цій студії вже завтра. Нехай вам щастить. Бувайте!